п'ють жрутко кожний день порошок, щоб щось з'їсти. Жительці Кумейок Марії Прокопенко, 75. Має поважний вік, каже, та багатько хвороб. Та у своєму рідному селі не може придбати ліки. Тут аптека не робить. Часто вони закрили, наше село таке віддалене. І автобус тільки раз ходить у вівторок. І коли прийде, коли ще й не прийде. Та здоров'я, додає, не дозволяє їхати навіть автобусом. І ноги болять, і пальці на руках терплі, і на ногах терплі пальці. От. І позвоночник цокотить, там вся кістки, як ото баян наче грає. Якщо занедужає, то просить допомоги у сина. Дзвоню до сина в Канів, там він тоді привезе. От. Сусідка пані Марія Алла Онесковець, мама двох дітей, розповідає, щоб купити медикаменти, долає велосипедом понад 7 кілометрів до Софіївки. Йде осінь, а та далі зима, та буде грип чи ще щось, то треба буде ліки, а в нас немає ні парацетамолу, де купити, ніде нічого. Допомагає і сусідам. Бабуся часто питає, там будеш їхати там на Черкаси там по справах чи що, тоді їду, купляю я. Раніше при місцевому фельдшерському пункті працювала аптека. Зараз шафи та полиці порожні. Лікарка Юлія Бутник каже, мали контракт з черкаською аптекою, що поставляла ліки. У квітні ж його розірвали. П'ята аптека, яка існувала у місті Черкаси, її також закрили і відкрили фармацію. Фармація, тобто, не заключила договір з нами, тому що мала кількість населення, дітки хворіють, тиск, цукровий діабет, ті самі перев'язки, теж ж треба, як кажуть, чимось його. Да, в нас невідкладна допомога є, чим надати людині. Наприклад, невідкладну допомогу я надала, а далі лікування, наприклад, розписую на листочку, людина їде. Наразі в двох округах Мошнівської громади, Софіївському та Тубільцівському, немає аптек, розповів голова ОТГ Богдан Шкарбута. Все тому, що в селах цих округів підприємцям невигідно працювати. Кумейківський старостинський округ, до якого входить два населені пункти – Гута-Межирицька і саме село Кумейки, близько 720 жителів на два населених пункти. Аптека – це суб'єкт господарювання. Державних аптек немає, є приватні підприємці. І якщо господарнику, приватнику невигідна ця діяльність, він цю діяльність зворачує. За словами керівниці обласного управління охорони здоров'я Антоніни Уманець, відкрити аптеку комунальної мережі фармація в Кумейках теж нині не можуть. Кількість населення не дуже там велика. Каже, найкращим варіантом будуть мобільні, тобто пересувні аптеки. Є така можливість, і зараз розглядається це, буде мобільна аптека, програма називається, тому зараз це на розгляді, думаю, що буде в найближчим часом доступно для всіх наших мешканців. Дар'я Соколова, Олег Кураш, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.